Іран обходить санкції ще й за сприяння польської компанії. Офіційна Варшава з'ясовує, як паливні насоси польського виробництва опинилися у дронах кемікадзе «Шахет». Тож, хто саме став посередником у постачанні польських виробів іранському воєнпрому? Детально про все розкажемо далі. Польща, місто Познань. На закритій території під наглядом десятків камер спостереження розташований завод з виробництва обладнання зв'язку. Як з'ясували польські журналісти, саме на цьому підприємстві виготовляли деталі, які виявили в іранських шахедах, збитих у небі над Україною. Про це йдеться у розслідуванні польського радіо «Зет». Державна компанія з Познані продавала деталі, які використовували в іранських бойових безпілотниках «Шахет-136». За даними журналістів-розслідувачів, деталі продавала державна компанія ВСК «Познань». Іранські шахеди стали основною зброєю, одним з основних інструментів війни Кремля проти українського народу. Їх масово використовують проти об'єктів цивільної інфраструктури ще з 2022 року. Один такий безпілотник може нести до 40 кілограмів вибухівки і бити по цілях на відстані до 1000 кілометрів. Росіяни використовують ці дрони насамперед для атак на мирні міста. Однак, коли у вересні 22-го українські військові збили на Харківщині дрон іранського виробництва, ніхто не підозрював, що зачіпки у цій справі можуть привести до Польщі. Більшість комплектуючих вироблена західними країнами. І через санкції ці деталі не мали потрапити до Ірану. Зацікавленість спецслужб викликала одна з деталей, знайдена в уламках збитого дрона. Як з'ясував журналіст-розслідувач Маріуш Гершевський, йшлося про паливний насос польського виробництва. Після виходу статті інформацію про розслідування цієї справи підтвердили в Міністерстві внутрішніх справ і адміністрації Польщі. Варшава справді веде розслідування щодо компанії з Познані, яка виготовляла та постачала деталі в Іран, заявив міністр внутрішніх справ Томаш Симоняк. Ведеться розслідування щодо порушень правил експорту зброї та експорту технологій. Цей випадок був виявлений Агентством внутрішньої безпеки та є абсолютно обурливим. Прокуратура продовжить розслідування та інформуватиме громадськість про перебіг справи. Злочинна схема мала такий вигляд. ВСК «Познань», що у складі Агентства промислового розвитку, виготовляла запчастини і відправляла їх на фабрику «Іран Мотосазан Кампані», що офіційно виробляє сільськогосподарське обладнання. Та зі свого боку продавала запчастини далі – на військову фабрику «Іран Aircraft Manufacturing Industry Corporation», яка і виробляє безпілотники. Готові дрони та їх складові частини продавали росіянам. На сайті польської компанії зазначено, що ВСК «Познань» – це компанія з більш ніж 100-річною традицією і досвідом у сфері точної металообробки. Фірма спеціалізується на виробництві інжекторного обладнання для дизельних двигунів і, що важливо, авіаційних аксесуарів – електромеханізми, електроклапани і електромагніти. Агентство зовнішньої безпеки Польщі ще на початку 2023 року висунуло звинувачення колишній голові ВСК «Познані». Рената Швед, колишня CEO компанії, проходить як підозрювана у справі. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі за торгівлю товарами і технологіями, що мають стратегічне значення для державної безпеки. І це лише один випадок, який став відомим громадськості. Важливо, що польська влада відкрито говорить про розслідування цієї гучної справи. Хоча і визнає, що цей випадок може нашкодити як іміджу Польщі на міжнародній арені, так і українсько-польським відносинам. Адже Україна очікує від партнерів допомоги у протистоянні російській агресії, а не постачання товарів подвійного призначення у ворожі країни-союзники Москви. Як до цього дійшло? Думаю, продавали за будь-яку ціну і намагалися знайти ринки збуту. Ця компанія, наскільки я знаю, продає дуже багато. Думаю, у 190 країн світу. Це не є добра ситуація для Польщі, для наших відносин з Україною. Безумовно, необхідно брати на особливий контроль всі схожі контракти. І ми будемо посилювати такий контроль.
Тільки дипломатичні зусилля, співпраці України з Польщею і беззаперечне дотримання санкцій, запроваджених проти Росії та Ірану, є найбільш дієвим елементом боротьби зі схожими інцидентами, вважає міністр оборони Польщі. Віце-прем'єр та очільник Міноборони запевнив, що польський уряд працює над посиленням санкційного режиму, щоби запобігти таким випадкам у майбутньому. Катерина Кравець, Наталія Шумакова, подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.